Вітаю в ефірі вечірній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Роз'яснення від газовиків, платіжки та сплата по рахункам, не паліть сухостій, небезпека від пожеж, вакансії від центру зайнятості, як втримати працівників, мистецькі зустрічі, семінар від професіоналів. Минулої доби бойовики 3 рази обстріляли позиції об'єднаних сил. Один український військовий загинув. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил. Окупанти 3 рази застосовували заборонені мінськими домовленостями міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети, снайперську та стрілецьку зброю. За даними розвідки, 18 березня 2 окупантів було ліквідовано та 2 поранено. Також знищено 2 бойові машини піхоти та 2 одиниці військової автомобільної техніки окупантів. Українські військовослужбовці, які у день виборів президента України перебуватимуть на території проведення операції об'єднаних сил, зможуть проголосувати в обладнаних наметах, тобто спеціальних виборчих дільницях. Про це повідомили у прес-центрі Міністерства оборони України. Наразі на території військових частин облаштовують місця для голосування усім необхідним майном. Це і столи, і стільці, пічне опалення, освітлення, засоби зв'язку, кабінки для голосування. Нагадаємо, Центральна виборча комісія утворила 80 спеціальних виборчих дільниць у винятковому випадку на території військових частин об'єднаних сил. У Донецькій області 65 дільниць в 10 виборчих округах, у Луганській області 14 дільниць у 6 виборчих округах. Понад 10 тисяч громадян України за кордоном, затриманих, заарештованих тих, відносно яких тривають слідчі дії, засуджених, військовополонених та політв'язнів, не зможуть взяти участь у виборах президента України у 2019 році. Відповідно до чинного законодавства. Про це розповів директор департаменту консульської служби МЗС Сергій Погорельцев. В Україні законодавством передбачено, що на території України можуть у виключних випадках доставлятись виборчі скриньки до лікарень, до місць, де знаходяться громадяни чи за місцем проживання, якщо громадяни не здатні самі прибути на виборчу дільницю. Однак не передбачено такої можливості для громадян України за кордоном. З його слів, члени виборчої комісії за кордоном не забезпечуватимуть доставку виборчої скриньки, щоб люди могли проголосувати поза межами дільничної виборчої комісії. А отже, громадяни України, які, приміром, перебувають у пенітенціальних закладах за кордоном, не будуть мати можливості проголосувати, оскільки це не передбачено чинним законодавством. Україна прагне увійти у найпотужніший ринок Європи, енергетичний, має для цього всі конкурентні переваги. Про це заявив президент на нараді з питань розвитку атомної енергетики. Стартом такої інтеграції має стати запуск 3-го і 4-го блоків Хмельницької АЕС. Енергоміст до Європи як противага російському впливу на європейському енергетичному ринку. Україна готова запропонувати ЄС потужності власної атомної енергетики і інтегрувати в європейську енергомережу. Пілотним проектом має стати Хмельницька АЕС. Там добудовують 3-й та 4-й блоки. Днями на цю тему президент говоритиме з європейськими лідерами у Брюсселі. Конкретна роль президента – просування економічних інтересів України в Європі. І реалізація цього проєкту не лише забезпечить збільшення експорту електроенергії з нашої країни, але й дозволить залучити кошти на добудову нових енергоблоків, кошти європейські, дешеві, довгі і стратегічні. Інтеграція України до енергоринку ЄС не лише простимулює вітчизняну галузь, а й стане гарантією безпеки для європейських партнерів, підкреслив Петро Порошенко. Не газопроводи з Росії тягнути, щоб сідати на газову голку, а співпрацювати в сфері атомної енергетики з Україною. І наголошую, що проєкт енергомосту є геополітичною противагою планам Москви, який дозволить нашим європейським партнерам мати альтернативне надійне джерело постачання електроенергії за конкурентними європейськими цінами. І іншими словами, Україна може стати важливим контриб'ютором енергетичної безпеки Європи. Україна й сама працює на те, щоб відмовитися від співпраці з Росією в енергетиці. Так, лише рік тому на усіх ЕС був лише один реактор, що працював на американському, а не російському паливі. Тепер їх 6, а це означає, що Україна убезпечила себе від ядерного шантажу. Наступний крок – забезпечення галузі паливом власного виробництва, а відтак – повна енергонезалежність. Майже половина атомної генерації України перейшла на американське паливо і, за моїм наполяганням, процес диверсифікації триває. Причому це аж ніяк без втрати будь-яких показників, ані якості, ані собівартості продукції. Ми зберігаємо конкурентне середовище, і диверсифікація працює виключно на Україну.
В планах розпочати і виробництво малих модульних реакторів в Україні. Такий проект, підкреслив президент, не лише працюватиме на енергонезалежність, а й створить десятки тисяч високооплачуваних робочих місць і дасть поштовх стрімкому технологічному розвитку країни. Станом на вівторок, 19 березня, загальна сума нарахованої субсидії у готівковій формі становить 5 мільярдів 700 мільйонів гривень. Про це на засіданні з електронної наради розповів віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. За його словами, наразі 1 мільярд 700 мільйонів гривень перераховано в систему Ощадбанку, із них вже виплачено 900 мільйонів гривень. Для системи виплат грошових субсидій через пенсійний фонд було передбачено близько 4 мільярдів гривень. На сьогодні вже виплачено 3 мільярди. Нагадаємо, з березня в Україні розпочалася виплата субсидії готівкою. Пенсіонерам розпочали виплачувати субсидію з 4 березня одночасно з пенсійними виплатами. А з 12 березня люди, які не є пенсіонерами, отримали кошти на оплату комуналки у відділеннях Ощадбанку. 38 тисяч закарпатців у березні отримують монетизовану субсидію за газ. Про це йшлося на прес-конференції директора товариства «Закарпатгазбуд» Вікторії Томанець. Нагадаємо, з березня поточного року субсидія видається громадянам так званими «живими грошима». Більше про процес монетизації в нашому сюжеті. За тиждень у області виявили 38 фактів крадіжок електроенергії. Про це повідомляють «Закарпаттяобленерго». Зокрема, було складено 36 актів про порушення правил серед населення та 2 акти в юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення за останній тиждень було виявлено у Тячівському районі – 12 порушень. Найчастішим порушенням залишається втручання в роботу засобу обліку шляхом пошкодження останнього, тобто пошкодження корпусу, лічильника або розбите скло. Також упродовж минулого тижня комісіями з розгляду актів про порушення правил нараховано штрафів на загальну суму 385 тисяч гривень. Небезпечна знахідка. В Ужгороді під час прогулянки на вулиці Панькевича перехожі помітили 2 підозрілі предмети. На місце відразу приїхали піротехніки.
На місце було залучено групу піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення. Вони ідентифікували знахідки. Це мінометні міни калібром 82 мм. Їх було знищено на військовому полігоні у селі Оріховиця. Загалом з початку року піротехніками ДСНС здійснено 28 виїздів. Знищено 672 вибухонебезпечних предмети, серед яких 520 набоїв. З огляду на таку статистику та початок весняно-польових робіт, рятувальники звертаються до краян, аби ці були обережними та уважними. Навіть якщо це не підтвердиться і це буде звичайна якась металева бляшанка, варто зателефонувати за номером 101, аби вже спеціалісти пересвідчилися, що цей предмет ніякої загрози не несе. Бо у випадку, якщо це виявиться все ж таки вибухонебезпечний предмет, ним може бути і міна, і артснаряд, і протипіхотна або протитанкова міна, то наслідки від дії з ним вже можуть бути непередбачувані. Радіус ураження може складати понад кілометр. У Закарпатця, якого зупинили за порушення правил дорожнього руху, знайшли в авто пістолет. За кермом Ауді, яку зупинили поліцейські, перебував 23-річний мешканець Мукачева. Під час перевірки документів та огляду транспортного засобу у нього виявили пістолет без маркування та набої до нього. Зброю правоохоронці вилучили та направили на дослідження. За цим фактом розпочали розслідування. Позитивний висновок Департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА щодо будівництва вітрової електростанції на Божавській полонині не є підставою для початку будівельних робіт. Щоб дійсно почати будівництво ОВЕС, необхідно розробити численні документи і затвердити їх на рівні органів центральної виконавчої влади, наголошує Геннадій Москаль. По-перше, слід розробити детальний план території розташування ВЕС. По-друге, пройти незалежні громадські слухання в населених пунктах, що прилягають до цієї території. По-третє, затвердити цей детальний план після громадських слухань. До речі, незалежні громадські слухання мають пройти по трьох позиціях – детальному плану, стратегічній екологічній оцінці та проєкту ВЕС. Після цього Держгеокадастр має відвести земельну ділянку, а потенційний забудовник – отримати в органах архітектури містобудівні умови та обмеження. Далі йде розробка та затвердження проєктної документації на будівництво, державна експертиза проєкту. Тільки після цього Державна архітектурна інспекція України може дати дозвіл на початок будівельних робіт. Якщо дуже постаратися, всі ці процедури можна пройти за 2 роки. Тому заяви про те, що Департамент екології ОДА дав добро на будівництво вітряків, і близько не відповідають дійсності. Таке можуть стверджувати або люди, які абсолютно не розбираються в цьому питанні, або ж особи, які навмисно намагаються ввести в оману громадськість, наголошує Геннадій Москаль. На Воловеччині горів цех для виробництва паливних брикетів. Осередком загорання став дах цієї будівлі. На місце відразу прибули чергові відділення 11-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Воловець та державного пожежно-рятувального поста села Нижні Ворота. Усього на пожежі працювало 11 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На події, на щастя, ніхто з людей не постраждав. Причина та збитки від пожежі встановлюються, повідомляють у ДСНС України у Закарпатській області. 300 гектарів сухої рослинності вже знищили цієї весни Закарпатці, прибираючи таким чином свої подвір'я та прилеглі території. Тільки за ці вихідні рятувальники зафіксували 6 пожеж в екосистемах на відкритій території. Рейдів рятувальників та екологічної служби недостатньо. З приходом весни люди за традицією продовжують палити сухостій. Про наслідки та відповідальність за паління розкаже Ірина Ковальчук. Обрізка дерев, кущів, підмітання сухого листя. З приходом весни люди активізувалися у прибиранні прибудинкових територій. Проте, що робити з сухостоєм далі, вирішує кожен господар. Таке все життя таке було, що в мене вдома так і мама палила, і баба палила, і я палю. Так було і було, і буде. Люди не мають іншого виходу. Їм треба десь прибрати це листя, сміття, і це не вивозиться просто. Змушені палити, звичайно. Так що я їх не засуджую. Ну, живе, воно все одно відновлюється так чи інакше. Якщо не спалювати, якщо природні пожежі брати, так само воно відновлюється. Є кожна притомна людина негативна. Знаю, що то небезпечно, так що ми не палимо. Ми участвуємо в суботниках, то ми це все збираємо, і потім договір з Сави, у всякому випадку, от ми тут держустанови, то приїжджає Тави, ми підготовляємо для них кучу мусора, вони їх потім забирають. А то, що спалювати не можна, це ми знаємо. Вредно для окружаючої середи, для людей. Більше от робити з ними агітацію, навіть не агітацію, просто доказувати, що неправильно хлопці роблять. Є такі, що на вулиці зберуть і палять, і то все ж нема чим дихати. Не бачу ту поліцію екологічну. Ні. Це мій підхід такий, що то не треба палити, а треба використати, як книжка пише,
компост. Зрозуміло, піднести сірник, запалити і нехай, так би мовити, саме прибирається – це легше, ніж взяти граблі, лопати та віники попрацювати. Для несвідомих закарпатців варто нагадати, палити сухостій небезпечно, як з точки зору екології, так і наслідків загоряння, яке може призвести до пожежі та фатальних наслідків. Під час горіння такого роду сухої трави або сміття вивільняється у повітря і бензопірен, який дуже шкідливо впливає на організм людини. Також гинуть комахи, рослини, дощові черв'яки, які утворюють цей природний ґрунт, підвищують гумусність, а також продуктивність самого ґрунту. Але громадяни у нас і в подальшому використовують практику спалювання сухої трави та сміття на власних присадібних ділянках, а також городах, і вже знищили понад 300 гектарів сухої рослинності. 6 пожеж в екосистемах краю тільки за ці вихідні. І вже 328 з початку цього року зафіксовано рятувальниками. В основному горіли чагарники та суха трава на відкритих територіях. Для порівняння, це вже третина випадків за весь 2018 рік, а це 814 пожеж. Тому рятувальники нагадують краянам про відповідальність. На фізичних осіб про спалювання сухої рослинності в місцях без дозволу Державної екологічної інспекції накладається штраф від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 170-340 гривень відповідно. А щодо юридичних осіб, які здійснюють таку саму практику, то на них вже більше. На них накладається від 340 гривень до 850. Відповідно до статті 245 Кримінального кодексу України передбачається і кримінальна відповідальність за спалення сухої рослинності, яке призводить до жертв серед тварин, а також спалення у подальшому і лісових масивів. Тож тут у нас вже є і позбавлення, а також обмеження волі на срок від 2 до 5 років. Який вихід? Змінити менталітет, більш свідомо підходити до власного здоров'я та оточуючих, подбати про екологію. Наприклад, проводити роз'яснювальну роботу про шкоду спалювання та його наслідки для навколишнього середовища, влаштовувати суботники з боку влади, організовувати централізований вивіз сміття або робити компостні ями, а потім використовувати як добриво. Головне ж бажання. В Україні зростуть ціни на гречку, цукор та хліб. Експерти прогнозують здорожчання на хліб та борошняні вироби, незважаючи на успішний початок посівної кампанії. Так, в Україні скорочуються посіви під жито, тож його доводиться імпортувати. Саме тому житній хліб подорожчав за рік на 22%. Будь-який хліб у нас поки що дешевший, ніж у євросусідів, а попит на нього стабільний, тому очікується на зростання ціни за рік на 15%, як на борошно, так і на макаронні вироби. Про це повідомив глава Нацради економічного розвитку Олексій Дорошенко. Фахівці також очікують на підвищення цін на гречку та цукор. Усе тому, що в Україні був надлишок гречки, ціни падали, а сіяли її дедалі менше. Тому ціни на крупу зростуть на 10%, підрахували експерти. Водночас вартість цукру зросте на 8-10% через скорочення площ посіву цукрових буряків. Країни Європи дедалі частіше приваблюють фахівців у різних сферах із Закарпаття. Головними чинниками, безумовно, є заробітна плата. Тож вже кілька років в області підприємці всіляко намагаються утримати робочі руки тут, на місці. Та чи вдається змінити цю тенденцію та які професії найбільш затребувані на ринку, розкажемо, як колега Тетяна Сінько.
Семінар для творчої молоді в Мукачівському державному університеті в рамках проєкту «Мистецькі зустрічі» кафедра співу, диригування та музично-теоретичних дисциплін організувала майстер-класи від провідних спеціалістів. Побували на ньому і мої колеги. Щорічно в рамках проєкту «Мистецькі зустрічі» в МДУ проводять тиждень професійної майстерності. На такий захід запросили студентів, викладачів, вчителів музичного та образотворчого мистецтва закладів загальної середньої освіти та музичних керівників дошкільних закладів освіти. Сьогодні ми на наш професійний тиждень в рамках проєкту «Мистецькі зустрічі» запросили наших представників Національної академії медичних наук, провідних науковців, які формують оці інноваційні підходи до змісту мистецької сучасної освіти, які є, скажімо, провідниками у зміст нової української школи. Таким чином, присутні мали можливість особисто поспілкуватися із гостями та обговорити певні проблеми, з якими стикаються під час викладання. Навіть могли отримати цікаві поради та дізнатись про інновації, які пропонуються новою українською школою. Нам треба було зрозуміти, що таке художнє пізнання, і яке місце мистецької освіти, воно надзвичайно високе в системі освіти загалом і взагалі в підготовці людини майбутнього. Під час майстер-класів від провідних спеціалістів гості заходу мали змогу більше дізнатись про термінологію вчителя мистецтвознавця та познайомилися із новими методиками викладання. Знаєте, як кажуть менеджери, які набирають на роботу фахівців в бізнесі, вони звертають увагу, я з одним таким розмовляла, дуже цікаво, не на тих, хто глибоко мислить і має якусь там таку глибоку теоретичну підготовку, а на тих, хто дуже швидко вміє обробити багато різної інформації, навіть не заглиблюючись в неї, але видає той продукт, який необхідний сьогодні. Бо поки той, хто глибоко і довго, час змінюється. І ми маємо в роботі з дітьми оці речі враховувати. Друга частина майстер-класів була спрямована на здобуття практичних навичок. Перший майстер-клас буде пов'язаний з організаційними іграми на уроки, тобто як впливати, скажімо, на дітей початкової школи з тим, щоб вони могли сконцентрувати увагу, щоб вони могли розвинути таку якість, як спостережливість, щоб вони могли мотивуватися до пізнання навчального матеріалу. Там, де сонечко, візьміть там багато-багато тепла, обігрійте себе, будь ласка, пошліть це тепло навколо вам, пошліть його в своє серце і віддайте часточку знову ж. Тут майбутнім вчителям та вже практикуючим викладачам пропонувалися різні варіації, які можна застосовувати під час викладання. Зокрема, мова йшла про ігрову форму навчання, яка пропонується зараз згідно нової української школи. Другий же майстер-клас, він побудований на моїй авторській методиці за альбомом «Учимося у майстрів декоративно-ужиткового мистецтва». Він передбачає якраз технологію, яка в якій існують такі етапи, як сприймання картин. Далі в нас є активна комунікація щодо цього з актуалізацією життєвого і мистецького досвіду дитини. Ми граємо потім в ігри різноманітні, які дозволяють і тренувати руку, і опановувати якісь технічні прийоми, і просто спілкуватися в групі ровесників. Наприклад, якщо клас шумить, ви можете домовитися одразу з дітьми на перших заняттях, показати якусь систему жестів. Ну, наприклад, за допомогою, ви абсолютно праві, руки. Наприклад, клас. Коли я роблю так клас, піднімайте, будь ласка, очі. Увага, я говорю. Всього три жести. Спробуємо з вами. Клас, увага. Невербальна комунікація. Я говорю. Проведені майстер-класи були змістовними, цікавими та корисними, адже під час заходу вчителі та студенти отримали необхідні знання для подальшого професійного зростання. Я думаю, що хтось зацікавлений, але не до кінця розуміє, хтось не був зацікавлений, а, сподіваюся, зацікавився, але в усякому разі говорити треба про це, тому що коли вони прийдуть і конкретно почнуть працювати дуже скоро, вони пригадають деякі речі і будуть просто знати, де шукати відповіді. Ми сьогодні у діалозі спостерігаємо, яким кроком, яким шляхом ми будемо готувати майбутнє покоління нашої держави. У горах зберігається лавинна небезпека, а на низовині місцями буде дощити. Хоч цього тижня синоптики прогнозують трохи нижчі температурні показники, все ж кажуть, весна вже вступила у свої повні права. Про те, яку погоду нам слід чекати найближчим часом, мої колеги розкажуть. По
непомірна та справжня весняна, так описують синоптики погоду в Закарпатті. За прогнозом, наступні 7 днів обіцяють бути теплими, за винятком середини тижня. Саме у середу та четвер краще одягнутися тепліше. Ну а вночі взагалі стовпчик термометра опуститься до нуля. Максимальні денні на рівнині будуть температури будуть сягати плюс 10, плюс 15 градусів тепла. Середа, четвер, коли нічні температури будуть опускатися до від'ємних значень або близьких до від'ємних навіть на рівнині. З небезпечних явищ в області зберігається лавинна небезпека 3-го рівня. Тому охочим підкорити вершини Карпат краще дочекатися покращення погодних умов, щоб відпочинок не закінчився фатально. На низовині цими днями також вируватиме сильний вітер. Також у гідрометцентрі кажуть, що наступні 2 доби накрапатиме, але підтоплень боятись не варто. Будуть випадати, знову ж таки, опади в вигляді дощу, мокрого снігу і снігу. Якщо на заході, то це сьогодні ввечері та в першій половині ночі. А от якщо говорити про східні райони краю, то це друга половина ночі і майже вся доба 19 березня. Ризиків вони не призведуть ні до підвищення рівнів води, ні до якихось інших негативних наслідків. Варто додати, що останні вихідні на Тячівщині та Міжгірщині трохи засніжило. Та синоптики кажуть, нічого аномального у цьому нема. А от суттєве потепління, за попередніми прогнозами, очікується у квітні місяці. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Традиційний вернісаж, творчий захід. Без сміття Закарпатті за чисте довкілля. Такою була інформаційна картина дня. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.